Моделька Акфа Мувіксум. Німеччина виробництва. І ручка з'ємна. Тут знаходиться акумулятор. Ось у такому боксі, який відкрити непросто. І вже позакисали контакти. Так як неправильно зберігалося із батарейками. Тут у нас є об'єктив, але зараз спробую налаштувати. З іншої сторони у нас знаходиться відсік для плівки. Ось плівка маркування Aqua Color. І сам відсік. Тут знаходиться. Мала б знаходитися ще одна батарейка, але я знаю, що там її немає. Але чомусь вже відкрутити не можу. Фіксатор. Катушка з маркуванням. І місце фіксації плівки. І віконечко. Ось така техніка колись була. Це приблизно 60-ті роки було виробництво. Вмикати можна тут або на ручці. І спереду в нас є діафрагма. І лінза. Оптика Шнайдер. Друге слово вимовити важче. Крюзнех. Можливо.